Це прикол, тому що її написав для мене мій Ваньок Клименко. Ми інколи разом пишемо з нуля пісні, а іноді в нього знаходить натхнення, коли ми десь далеко один від одного. Він мені прислав, каже, я написав тобі пісню, я знаю, що сказала. Я кажу, боже, мені вона взагалі не подобається. Серйозно, я кажу, я не хочу. Він каже, мала, от просто повір. Типу, це хіт. Я кажу, добре, давай ми її зробимо. Ми дуже довго робили аранж. Я пам'ятаю, що було кілька версій, тому що я завжди включаюсь в процес. І коли ми досягнули того результату, який я хотіла, ми дропнули і зрозуміли, що це хіт не відразу. Тому що вона зайшла не відразу, пройшло кілька місяців, і ми зрозуміли, що нарве всі чарти. Потім пройшов рік, настала знов весна, вона знов розірвала чарти і тік-ток, потім пройшов ще один рік. Коротше, кожної весни проліски воскресають. Це якась безкінечна пісня. Я дуже дякую Ваньку за те, що ми її тоді, що ти мені тоді написав, говорив мене. Тому що моя чуйка не завжди мене якби іноді підводить, а його чуйка ніколи. У мене просто багато пісень. Тобто, знаєш, раніше ми в олдскульні часи дропали 2 треки в рік, і ми вважали, що ми суперпродуктивні. Зараз мінімум 6-8 релізів за рік, і це, ну, ти, а паралельно ти пишеш ще нові, постійно в потоці нової музики. Я не можу тобі так прям навести приклад, але я, напевно, не сподівалася, що пісня «Люди» так розірве. Типу, я пам'ятаю, що ми її просто від душі зробили з Колою. І в якийсь момент коли ми дропнули її в цей день, ми захворіли, що я, що Настя, лягли спати. І я кажу, так, мені на денний сон годинку, а пісня вже в мережі. Ми прокидаємося ввечері, списуємося з Настю, Настя каже, ти бачила, ми вже в топі чартів за півдня. Я кажу, ти жартуєш. Ну, типу, оце було взагалі несподівано, бо іноді результат перевершує твої очікування. Плюс ми досить скромні чуваки, насправді. Ми не ставимо ставки ніколи. Ми просто віддаємо це Богові, як буде, так буде. І цього разу прям було супер несподівано. Зараз просто нагадуєш, скільки мені років. А я добре виглядаю, не треба. Блін, я написала її років 15, коли мені розбили серце один козел. І вона лежала дуже довго. Дочекалася аж до фабрики. І коли Меладзе, не можна говорити, хер з ним, ну по факту, да? Ну тоді да. Коли ми зробили аранж, то вона зіграла новими барвами, і я не знаю, я теж не сподівалася. Знаєш, а ще й прикольно, що це твоя авторська пісня. Знаєш, це завжди особливо, ще й перша. Тому, знаєш, в артистів це тупо рулетка, тому що ти кожен раз не знаєш, як це буде. Один трек може взагалі не зайти, а другий несподівано просто розірвати. Тому в цьому весь кайф, мабуть, ми вже на це всі підсіли, тому що ми розуміємо, що you never know, як це буде.